Львів – місто, у якому Станіслав Лем народився та провів свої дитячі і юнацькі роки. Згодом письменник оповів про цей досвід у автобіографічній книжці «Високий замок», яка й досі може слугувати цікавим путівником по Львову, який було втрачено в роки світових воєн, геноцидів та масових міграцій людей, носіїв різних мов, релігій та культур. Як не дивно, але у міський публічний простір ім'я Лема повернулося відносно нещодавно. Низка тематичних заходів відбулася в межах 23-го форуму видавців у Львові, коли було організовано фестиваль «Місто Лема». У заходах взяли участь представники різних міст України, Польщі, Сербії, Канади, Росії та Білорусі. Однак лише наприкінці 2018 року підприємство «Львів Електротранс» погодилося на створення креативного простору у старому трамвайному депо на сучасній вулиці Вітовського. Простір отримав назву «Лем Стейшн» – станція Лема. Попри все, можемо сказати, що рідне місто пам'ятає свого всесвітньо відомого уродженця і прагне належно відзначити сторічний юбілей великого львів'янина. Сьогодні, 12 вересня, на різних локаціях Львова проходять урочистості, пов'язані з іменем визначного письменника. Серед заходів – урочиста зустріч у сесійній залі Львівської ратуші, відкриття меморіальної таблиці Станіслава Лема на фасаді будинку, де мешкала родина письменника – це сучасна вулиця Богдана Лепкого, колишня Бреєрівська, відкриття тематичного муралу на стіні компресорної станції «Лем Стейшн», дискусія про місце Лема в сучасній українській культурі за участі відомих письменників, літературознавців та перекладачів, а також початок фестивалю аудіовізуального мистецтва «Тетраматика». 17 липня 1945 року Станіслав Лем покинув Львів у потязі вигнанців і вже ніколи сюди не приїжджав. Але він неодноразово підкреслював: «Я львів'янин і до смерті залишуся львів'янином. Нічого змінити не можна. Люди і народи – то не шафи, які пересувають з кута в кут».